Суддя проекту «Супермодель по-українськи» Річард Горн, серце якого хотіли підкорити всі учасниці, таки зустрів там моя жінка, свою єдину. Вона ко мені йшла всю життя. О 20-ті він вперше назве ім'я обраниці. Імені її ніхто не знає. І ви прийшли сьогодні для того, щоб зробити їй предложення. Влаштує її. Держите за мене кулаки. Найчуттєвіший. Ти согласна? Сюрприз.